Масові протести у Білорусі. Європейський Союз засудив застосування сили до мітингувальників, не згодних з попередніми результатами президентських виборів. У ніч проти понеділка у різних містах Білорусі ланцюгові пси режиму Лукашенка у чорних балаклавах затримали понад 3 тисячі людей. З півсотні протестувальників постраждало. Силовики застосовували сльозогінний газ, гумові кулі та світлошумові гранати. У мережі шириться навіть інформація про загиблих. Різні джерела називають цифру від 1 до 3. Кажуть, ОМОН убив людей у Мінську і Пінську. Але офіційного підтвердження таким відомостям наразі не було. Водночас білоруська ЦВК говорить про чергову перемогу незмінного Лукашенка. Йому намалювали більше як 80% електоральних уподобань. Тоді як опозиційний екзитпол твердить, перемогла з великим відривом кандидатка у президенти Світлана Тихановська. Вона вже заявила, не визнає результатів виборів і закликає до мирної передачі влади. А от Лукашенко вперше за добу прокоментував такі протести і побачив в них іноземний вплив. Мітингувальниками, каже, керують Чехії, Польщі та навіть Великої Британії. Надвечір опозиція закликала своїх прихильників вийти знову на вулиці, цього разу вже у захисній амуніції. Як розгортатимуться події у Білорусі, ми відстежуємо і розповімо упродовж випуску.